Не вилікує росіян, і ні музика їм не допоможе, нічого їм там не допоможе, але насправді вони все так чи інакше відзначаються якимось витівками. І ось черговий випадок, який трапився на РФІ. Там горіла військова частина у російському Краснодарському краї. Потужну пожежу зафіксували і поширили у телеграм-каналах користувачі. За непідтвердженими припущеннями місцевих, на території військової частини зайнялися або сміття, або ж лісопилка. Із відкритих джерел відомо про базування на території міста двох окремих батальйонів залізничних військ.